Всім привіт! Привіт! Вийшли на вечірній клюв половити карасика. Юля сьогодні буде рибалити на вудочку з боковим кивком. Семиметровочку. А я на поплавки два штуки. Зробимо, так би мовити, батл. Ну, два поплавки, щоб було чесно. Все-таки боковий кивок – це читерська снасть. Сьогодні закормимо місця. Он в тому місці я буду рибалити, а Юля тут недалеко. Буквально 10 метрів від мене, лівіше. Ні, ну якщо в тебе буде клювати, я тебе біля тебе буду. Ні, ти давай там. А що? Ну, отак. Я собі так теж так можу пустити легенько біля тебе. Ні, не треба. А що ти думаєш? Я твою всю рибу спіймаю. Да, Юля. Та ні. Сьогодні місце закормлю чесночною прикормкою. Фірму не буду казати. Це прикормка преміум класу, чесночна. Тут тільки півпачки. Попередню рибалку ми півпачки використали, але ну, відео не було, значить і риби не було. Так що спроба номер два. Не буду говорити, яка фірма, щоб не робити рекламу чи антирекламу. Тут прикормки і пелець, і ще там чогось намішано, якийсь крупний горох, фракція, і креветка. Рибка чомусь пройшла рибалку, геть не підійшла на нього. Ще в мене трішки є смаженої макухи, щоб перестрахуюсь, додавлю в прикормку. Макуха то завжди працює. Що, ти боїшся, прикормка відпугне карася? Ну так. Та я так не думаю. Юля боїться закормлювати місце. Просто реально ми прошлу рибалку закормили 3 місця. І не на одному місці ми не спіймали карася. Не одного. Та що, кормити будемо твоє чи ні? Давайте в паєльниці закормиш. То ми ж на вечірній клюв, тут... Ну якби це не дешево, Юль, прикольно. По-любому карась повинен підійти. Ну давай подивимося, давай сначала твої, а потім, якщо що, мої закормки. Коротше, не хоче Юля цієї прикормки. Зараз риба тільки бульк сплила. На карася гурмана у нас сьогодні є мотель, черв'ячок і опарыш. Ну, сьогодні, думаю, пріоритет ще мотель буде. Так, поплавочні остатки в мене звичайна вудка 5-метрова без кілець. Поплавочок на 3 грама і ультралайт. Оснасточка на ультралайті у мене дуже проста. Поплавочок в захисному такому тубусі. Щоб не поламався. Ти де, Паш? Я тобі рибу витягнула. Я собі прив'язую мурмишку.
А вудка давай дюру. Перший карасик на поплавок. Яка красота клюнула у мене. Ой, а що він такий жовтенький? Оце ти заглотив. Жовтенький. Є, клюнув. Ух! Ого! Як ти сопротивляєшся? Так, друг. Щас. Лопасон який. Ох, карасик. Красота. Бач, прийшло на прикормку. Захотіло прикормку вкусної чесночної, да? От заглотив. О, є. Вау. Яка красота! Красота? Оба! На поплавочок, поклювочка. О, деякий. Гарненький. Я тут на поплавки наговорював. Не клює, да не клює дві. Раз, три часика, раз і карасики. Красивий, так? Да? Гарний, гарний. Класно так клюнув поплавок, раз і пішов. А я дивилась, поки на лед є. Такого щось там ковишах надякав. А тут карасик. Походу карасі вже коміші заходять. Вони вже корчі не цікаві. Оце була риба.
Я бачила тут, там, у там кумшо. О там. Ти тільки що сказав за кумиші, так? Бачив, які покльовки кого. Який вілі гарненький. Карасик. А ну поможи, будь ласка. Чекай, тут газую. Покажи, який. Ох, це загів, дивися він, мормишечку мою. Пробували на черв'яка, пробували на опариш, взагалі ні разу нічого. Ах. Мотоля йому подавай. Не хоче він, диви, який. Шустрий, так? Да? Так. Класний. До речі, хто не знає, кибки у нас саморобні, такі яскраві, щоб можна було і на хвилі добре видно, і на вітру, і на довгих вудках. Рибалимо ми на вудку 7-метровку. Так, давай я тобі подам. Вудочка легенька, сама вудка важить 370 грам, катушка з фрикціоном. Кому треба такі вудки, або самі кивочки, мормишки, то пишіть в мою сторінку в Алиексі. Посилання залишу в описі. От диви, болото, це я зараз тільки що в ліс. Я бачу. Фу. Там просто зверху дуже болото сильне. Да, там дожді такі лили цієї ночі. Останніх два дня. Сонечко кидає, дві сідає, вже скоро будемо додому зматуватися. Да, вже кінець дня. Я ж кажу, ми сьогодні чисто так, по-бистрому на вечірній клюв. Якщо рибалка вам сподобалась, підтримайте лайком і підпискою на канал. Дякую за увагу. Пока-пока.